перуном перуниці водощем поливає. Ходить Іван, понад камі на собі зіграє. Пасе овець, несе дровець, хоче ватру класти. Він голодний, та й не годен біль вівці пасти. Поможи ми, ти даш Боже, ватру запалити. Поможи ти, сурино, вити, суру зварити. Не свари мене, свароже, що голодні вівці. Я заграю, заспіваю тобі на сопільці. Сьогодні до вашої уваги, друзі, інтерв'ю з Мольфаром в сьомому поколінні. Дар Василю Юрощуку передала його бабуся Анна. Їй же дар передала її бабуся. І хто знає, скільки поколінь до того, можливо, від часів Київської Русі, коли більшість людей були неписемні, передавали ці знання примівок, які допомагають людям і до сих пір. В цьому відео ми поговоримо про стародавній мольфарський напій сурина або ж сура, яка вариться з дев'ясилу або ж оману високого. Саме з цієї квітки наші предки почали зображати сонце, ружі та дерево життя, оскільки ця квітка вважається еліксиром життя. Наша місія – зберегти та відновити традиції наших предків. Кожного тижня ми організовуємо експедиції у віддалені села, щоб відшукати цікавих та унікальних людей. Тому не забуваємо підписуватись на наш канал та підтримайте нас на Патреоні. Палимо вербену, точніше не вербену, а ялівець від коронавірусу. Це наповнює рот. Кажуть, що дихаючи цим кожного дня, ніколи не буде ніяких вірусів. Це такий обряд очищення димом. Да, дим попав, нічого. Добре, немає ще. Давайте я теж так зроблю. Пройду цей самий обряд очищення. Бачите, бачите, довели до сліз. Хто має цей коронавірус, то так кашляє, що тут у мене був. Тягне носом. Не бійся. Я хворіла, але слава Богу, дуже важко. Запах класний. Це хвоя. Все село. То 37 людей лишилось. Не було. Що робити? Поїхали в Сегіт, там був старий мольфар, знахарч, травник, і він сказав, зараз паліт. Коло хати, у хаті. Так люди лишились, 37 людей лишилося. І спали у церкві, під церкву, а тепер не можна йти до церкви. А тоді в церкву, під церкву, всюди спали, і так люди лишились. Це яромо. Ялівець. Це ялівець просто по-вашому так називають, так? По-нашому джереб. По-руському живельник. Ні, по-руськи не треба. По-польськи яловець. Я можу, що по-польськи сказати. По-італійськи Янус Комуніс. Янус Комуніс? Так. Каже, тату, татари йдуть, бо в ніякого що не хахлети і не москалі. А що ви думаєте про коронавірус? Бактеріологічна війна, що ви не знаєте. А насправді, чи є, може, якісь передбачення, коли це все нарешті закінчиться? Чи загалом воно закінчиться? Давно вже закінчилося. Ще далі запускають. А у мене на весіллю скільки було людей? То що, хтось заболів? Скільки у вас було на весіллю? До 400. 400 людей? Нічого собі. Це таке давнє гуцульське весілля. Таке було, дві палатки було, козацький стіл. О, то ви ще вдома робили? В палатках? Вдома. Який має бути привід, щоб закінчилась війна України і Росії? Тільки розпад Росії, чи є інші варіанти? Ну, таке давно говорили наші предки, що збереться все, увесь світ. Усі країни, от такої країни нема, і будуть бити Росію. Вона розпадеться на 6 частин, і вже ніколи такої не буде. З усіх сторін буде. Та, напевно, Японія навіть може об'єднатися з Європою, ну, з Америкою. А Китай що робить там? І що то забирає? То, що його країна, вона розширила свою територію у 1100 разів. Ну, всюди позабирала.
Бачите, якби там жили самі росіяни, а насправді ж в Росії там дуже багато різних етносів, багато народів, яким просто не дають жити. Зелений клин, там ще українці живуть. Зелений клин українці. Та навіть Ростов, це та частина, Ростов-на-Дону, це ж теж українська територія етнічна. Але скільки там різних є якутів, різних там дагестанців, тому подібних, і про них забули, про них не думають. Але воювали ті у нас у 14-му році, ті вузькоглазі. А потім ще були, коли російські війська прийшли, то перші їх зустрічали у надвір'ї з хлібом і сіллю, так браті наші прийшли. Росіян так зустрічали? Так, вони у надвір'ї то все прийшли з хлібом і сіллю. А вже у 41-му як прийшли, то вже зустрічали. Це в 16-му році прийшла сюди перша козача дивізія кавказька, ККВ називається. І кажуть, що вони тут найгірше себе вели. В 16-му році, коли був Брусиловський прорив, прийшли і різали тут всіх направо і наліво. Ще знаходять такі кінжали, каракаба, ритуальні кінжали для вбивства. Якраз саме от цієї дивізії, що ви кажете, прийшла на першу світу. Дмитро Микола Штефана, хлопці там, 18 років був, де там його підіймали на штіки, зловили хлопці. А там хрест є, де так на штіки підіймуть, де він кров'ю скикає, потім знову покладуть. То такий крик був, що аж люди вуха затикали, кричали так. Це наші браті-визволителі таке робили. Наші браті-визволителі були такі самі, як і всі інші, тому що інакше не могли бути. Серед вовків вижити можливо тільки вовк. Але не старий воєнт, як довго ж. Ти придумав, як хто в мене хлопці. Очі виколювали живе. Очі виколювали? Так. Вони виколювали. Ти вони скільки мали? По 18 років? Так. Тому що є три липи, тому у нас на городі. Та там краївка була, ти там. Вони все ховали. Вуйко мій був дуже такий грамотний. Та вибрали секретаря. Ну, Лусіцької ради. Та де? Дві-три неділі вбивають. Де секретарем будучи головою сільської ради, то їм то страшно. Один Юрко Полінський протримався 7 років. Але він колись, як ті жінкам давали на копили, бо тут москалі дуже багато копилів получили. Копили, поясніть це людям, то не всі зрозуміли, це байструки. Байструки, ну копил. Так у санах там стоїть копил такі. Та й полишили, та давали їм гроші. А він не раз каже, курви, нема грошей нині, нині все йде на хлопців, на бандерів. То він не раз стрина прийшла, не плаче, знову гроші не дав, каже. Василь, вам треба в фільмах знімати, ви можете бути таким актором, бо це ви нам зараз це розказуєте такими емоціями. Пане Василь, а ви народилися тут, в цьому селі? Так. І це ваша родинна хата, скажімо? Ні, моя хата там була, за тим берегом. Ага, а сюди як? Тут? Зачуха. Ти знаєш таке зачуха? Ні, не знаю. Завідуюсь чужим хазяйством. Сталося, що от вам передався дар. Я так розумію, що це у вас сімейне. Це наша баба була. Мама була велика мульфарка. Вона там родилася, там все. І родилася там, кате. Та передалося якось у крові, воно передається, не знаю чого. Тут у мене десь зелене була дівчина. Тобі розказував чи ні? Розказували про це, ну, так. Ну, то я дивлюся тут хрест, бо кожна, а ну, покажи. Ну, я ж налякалася. Давайте покажемо так зараз в камеру. Отут, якщо є хрест. Є чи нема? Ні, це вона щаслива так. Друга рука. Другу руку покажу, я вам все покажу. Так. Як є, що тут хрест, то відьма. От з зелені прийшла і на обох руках. Аннечка, така файна дівчина, і на обох руках є хрести. Я кажу, звідки тобі все, звідки тобі? Вона каже, що баба була страшна відьма її. Це видно так передалося по крові. І як помирала, то десь у тебе там діє, як три дні, то, таке в зелені було, три дні ніхто до хати не міг зайти. Повна хата жибів. Зміїв. Це цю історію розказують всі в Верховині, взаємоцарство, про ту жінку, що... Та й то все, там в залі є така сама. Третій днини все ступили всі, все з хати. І нічого. Священник зайшов, і все везли до гробу, і все, все за ним лізло. Жаби, гаді, скакали, то. І в яму впустили, і це все туди в яму і закрили. Mm-hmm.
А цей Сава, що ви кажете, що це був за мальфар такий, що хата після нього залишилася, яка не може згоріти і зникнути. Ну, видиш, він то дуже здібний був. Там ще є дерево таке, що він посадив, якщо даже що у нас, ти знаєш того дерево чи ні? Метри не знаю, чи би. От таке воно. І то я не знаю, що за дерево, якої то породи. Воно там стоїть. Там десь треба походити сюди. Та хата ще стоїть. Він такий жарно зробив, що ногу люди крутили. Там такий маховик десь так у сталі є, такий завеликий. Він все ще розкручував. І він то від цього мірку брав, так як йшли до нього молоти, так як умлити. Так. Ну, я думаю, то я маю такі жарно. Ну, я зробив там, що така. З пружини, що кіш се тягає. Думаю, як він там зробив, то вже в той час не було. А він гілочку, жарапину, вона загнається і то робить. Такий мудрий був дуже. Як уже виходить, там дзвонило вона. Він поклав дзвіночок у кошик, як уже нема зерна, то вже дзвонить так. Розкажіть, може, ще про якісь історії про інших мальфарів, про свою бабу, наприклад, розкажіть. Так, і, до речі, звідки бабусі вашій передався цей дар? Мабуть, від її бабусі, можливо, від її мами. Може, знаєте, в скількох поколіннях, от ви точно знаєте, що вам передається цей дар? Так, там хто був? Анна. А, баба наша, прабаба, діду дуже пив горілку. Ходив. Коршмак, бо то кошмик. 1730-х роках ти сюди зайшли. Жиди, так. Бо коли не могли з гуцулами нічого зробити, вони всі отрималися отакого. Воно в кубці трималося. Тоді жит виступив в Симі і сказав, дозвольте нам у кожному селі поставити по коршмі. Угу. Дозволили Польщі та поставити. І 3 місяці горілку за даром давали. От там був. Тут був жит, от там був жит. Довід був там, де Іван Павлович. Йшли люди з церкви, повертали там, пили горілку за дором. А в 3 місяці житка хлопці, там треба панове газди платити, бо вони, я вже не можу тільки. І пішли воли, корови, поле, все попропивали. Не читав їх Талмуд, Сергіївський. Читав? Ні, Талмуд ще не читав. Ви там знали, пише так. Читали. Убити. Одного Гоя, чи тебе, чи мене, з жедесі один гріх списує. Нема гріха. В Корані теж, якщо ти вбиваєш когось невірного, то це нормальне явище. Це ти не зробив. І жит, якщо програє в суді, він може присягнути на фальш. Йому все проститься все. Цікаво. Сино виноградів. Це коло Франківське є. Там прийшов такий порядний газда був, знаєш. Бо колись куди заходили? Йшли в село, пани приїздили чи щось, та до порядного газди йшли. Бо він мав що дати їсти, в нього було пчолів багато, всього такого. Та люди спивалися, а він не хотів сам, знаєш. Зайшов раз до жида, та й каже, жиде. Ні, сів за стіл, такий сумний жид, каже, прийшов, а що то є, що ти, каже, такий сумний? Та хочу гет від'їздити. А чого? Віжу гет, продаю все, все по 2 грейцарі. А жет поки що, за кожну живину по 2 грейцарі. Ну, підписали контракт такий в коршмі, другий день не приїздить, вже жит зізвав Станіслава тих своїх суддів, все, прийшли, ти кажуть, що, Дмитрий, що, здурівка, за кожну живину по 20. Ну, вже така, ну, виведе коні, корови. А він каже, ні, будемо перший раз пчоли рахувати. Бо там за кожну живину вже за голову мився, завайкав всі, кажу, йду сорісі порадити. Та як пішов з села, так вже більше й не було. Ну, хрести, ще хрести клали такі, знаєш, по селах, що присягали, що не будемо пити. Там у Ошківцях є такий ж хрест, що присягали. Що не буде. Ставлять хрест і пише, що офірував, поставила така-то родина заради того, щоб хтось не пив. Раніше ставили, мурували такий хрест, і він міг коштувати як 3 корови. Зидиш мене такий шо. У Ошківцях там є, у Орелце хрест той, тут поклали хрест, але село зійшлося, всі газди поклікали, клянс
присягу дав, що не мадам упети, та й вже дець того села пішов. Слухайте, розкажіть нам ще про переплетення язичництва і християнства. От як так відбулося, що ті примівки ваші, що ті старі примівки до Володимира, до хрещення Володимира, вони були, вони мали силу, і потім вони видозмінились, але далі мають свою силу. Як так відбулося, що одні боги замінили на інших, але... Ну що замінили? Сам залишився. Переперундор, ну передощ, пере, то перунд, а пер, так перейшов Ілію. Ну там є співанка у мене, ти видів, ні? Ні, а співанку не бачив. О. Василю. Піддубний. Сергій Васильович Піддубний. Письменник, так? Можна знайти в інтернеті. Так найкраще. Переперун, перуниця, водощем поливає. Ходить Іван понад камінь, на собі грає. Пасе овець, несе дровець, хоче ватру класти. Він голодний, та й не годен, біль вівці пасти. Поможи ми, ти даш Боже ватру запалити. Поможи ти, сурино, вити, суру зварити. Не свари мене, свароже, що голодні вівці. Я заграю, заспіваю тобі на сопільці. Так, все така співанка невелика, вона така. Як отой священний напиток мольфарський, сура або ж сурила. Сурила, сурила. Там є сурилова полянка, там він варив. Ще сура йшла, навіть у Італію відійшла. Вона дуже... А з чого вона складається, розкажіть? Дев'ятисин. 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 Ти знаєш, який? Я знаю, інша назва – Оман. Оман високий, правильно. Від того і пішла Умань. Квітка сонця. Це і є квітка життя. Саме це є головна взагалі, в принципі, головна квітка всіх релігій. Якщо ти бачила таку картинку ружа або мандала індійська, це і є оцей дересил. Не знаю, там десь є канегація. Не соняшник, якби квітка. Я зрозуміла. Саме цей дересил. Вона росте все на вологих місцях, то росте. Треба її зварити на меді, на сироватці або на воді, як до чого котра йшла, знаєш? А до чого яка йшла, розкажи? До любові на меді варилося. Так. А на сироватці до чого? До бою, до сили, так. А на воді? А на воді, коли там охрещували дитину, коли то все таке, то охрещували. А чим допомагав цей напиток? Дев'яти сил, мов дев'ять сил. Він коли, наприклад, я Муромець теж все вживав, він такі колоди кидав, щоб по 20 людей не могла підняти. До Олекса Довбуш теж. Не, весь він там пише. Я дивлюсь, що тут ще ви йому дали. Що тут ще він від вас записав, більше так тут не бачу, так. Топ. Міша вас вже питав, але я ще вас не питала. А розкажіть, будь ласка, от ви почали розповідати якраз про вашу бабусю, від якої вам передався дар, але ви не дорозказали про те, що от бабусі від кого перейшов цей дар. З кількох поколінь ви знаєте, що от, точно? Ну, я знаю, що там, де родилися 7 синів, то хтось там мусив бути один з фостиком. То так, був Петрунь, Грицунь. Іванюнь, Метрунь, Грицунь, Петрунь, Іванюнь, Василюнь, Штифунь, ти не знаєшся, ні, Василь? Ну, Штифуневе, Грицуневе, то все, то наш прадід мав 7 синів. І один з них був дуже великий мольфар. І відтак Сесі передало його доньці, Анні. Анну вже сюди передала, мої, моє, та й. То саме воно приходить, сам не знаю, звідки воно приходить, то десь у крові заложено. А скільки вам було років, от коли ви відчули вперше собі цю силу? Ми ж порізно харі від вони, щоб вони гадірі, священники добрі від 66 років до гори. Від 56 вже до гори. От ви в такому віці зрозуміли, що ви допомагали? Знаєш чого? Чому? Ти знаєш чого? Я пам'ятаю. А я не знаю, розкажіть. Молодий священник сповідає молоду жінщину. Вона коли нас сидить, куди його думки йдуть? Не знаю. А видиш? Колись через ширму сповідали, він не бачив її. А тепер, ну, дав ти мені, Господи, проливати від народження мого, та й прости мені, там таке є.
аби ти знала. А йому тварі на харі відвини, щоб туни, то все добре. Від 66 кроків до гари. А скільки вам було? Вам було 66, я так розумію. Ну, у мене десь так від трошки швидше перейшло. Десь від 50. Там тато зі цікавив. Бо я пам'ятаю, ага. Що сам був, ну просто... Ну, але то, не можна казати, що не прикажу, що я вилічу там, каже, той Довбуш. Не буде видно. Добре, він мольфар, але я не вилічу, але хтось вилічу, бо то хтось допомагає сили небесні. Так, так, так. Хочу слухати. А чи пам'ятаєте от першу людину, якій вдалося допомогти? Першу людину допомогти мені вдалося, я там косив ослави, називаючи, чую на тім боці. Люди прилечать, кричать таке, я туди прибіг, що там таке? Дитині кров тако йде. А з носа, з рота. Жах. Ну я поклав руку на голод і зараз кров перестав. Потім ми на білих ослах весілля грав, бо я весілля грав. Так якісь люди ждуть, вже все ще розійшло, ходять до нас. Як хлопець, вже парубок великий. Ви пам'ятаєте, як ви мені кров зупинили до хати, то ще там у хаті було таке весілля, то все було, то ми ще так. Так. А ви це зробили, мабуть, якось інтуїтивно. Ви ж не думали про те, що, от що я можу зробити? Це я так розумію, що це було от, да. На рівні підсвідомості, так, просто так. Одразу. Так, по голові я кров стала б тисячі. Але серйозно цим займається, я так розумію, вже почали після 50-ти. А та ж, ну, та ясно. Після 50-ти. Розкажіть, як часто приймаєте, який у вас графік? Чи у вас загалом є графік, що от ви кажете, що от я там, наприклад, з 7-ї години? Це вже дякую до Михайлова саме. То він мене пустив, той, та то по 30, по 40 людей. Якщо я вже, ну, той вчора був шаман, ти кажеш, я більше 5-6 не приймаю. Як там приходить села мені з небес. Як йому... Робив, то як ним крутило, кричав, пищав та руками махав такі. Знаєш, він набрав... А звідки шамани? Далеко десь? Ну там, де петух поє на три держави: Білорусію, Росію і Україну. Лише там на границі є там, коло Сума десь. Сума десь. Чернігівська чи Чернігівська? Ну, Чернігівська область. Там є ще такий народ горюни, це як національність інша, ну як етнографічна група горюни. Вони себе так називають. Цікаво. Я ж туди планую поїхати як. Мені тут дрему приніс. Одне хочу вас запитати. Головна причина нещастя нашої нації, як казав колись Микола Міхновський, це брак націоналізму серед широкого загалу. Як ви вважаєте, яким чином ми можемо привити націоналізм своїм братам? Та дивіться, тут у нас всі національності були, німці, мадяри, румуни зайняли, поляки більше 500 років були, то вони все переводили в католицизм та то все. Наше село як називалося раніше, я тобі розказував. Потоки. Потоки. А 612 року Габорос Сварус, коломийський дзвонар, запросився на 300 козаків. Вони вибили поляків у Коломиї, пішли на Печеніжні, зайшли на наше село. А там Дудей, Тадей, якийсь там поляк жив. І там їх вибили, і цього зловили, і відрубали йому голову у тім Галичі, це Аврос-Сварос. А козаки розселилися по всім, по нашому. Остапів верх, там Остап, козак жив. Нечаї, Ханенькі, Михайленькі, це все пішло, розселилися сюди. Козаки лишилися тут. Нечай теж був козаком колись, так? Його, так, його діду був характерником возле на Хмельницького, так. Характерно. Цікаво. Щось про Нечая ще нам розкажіть, от якусь історію від нього, пригадуєте? Щось таке, що він вам передав якісь знання? Та ми якраз прийшов до нас, так ми так говорили, ми забули за людей. Ми як війшла до людей так коло церкви, Господи, що я тепер маю робити, кажу. Ти... А про що зазвичай говорили? Ну, ти про звичай про що говориш? Ти по своїй темі, інтересно. Ну, так, а ми собі обидва говорили по своїй темі. Про мольфарство. Про мольфарство. І, напевно, вам давав якісь поради, ви щось йому розповідали. Так, так. Дуже був мудрий чоловік. Хтось того каже, хто хоче, а він саме мудрий. Він на любе запитання дав мені відповідь. Я думаю, а я тобі зараз про ковальство, бо я ковалем. А це як мені розказав, ого, він такі штуки знав, що
Дуже про ковальство? Так, про ковальство. Ага, він цим цікавився теж. Та нема такої справи, бо він не цікавився. Ну, але кажуть, що він займався як білою, так і чорною магією. Він навіть сам то казав. Та то він, ну дивись, там є отинії хлопець. Можу зараз до нього. Та він, там є суддя один, його брат, та йому так зробив, що суддя, він на все забрав від того брата свого. Увесь бізнес, гет, усе, що було, забрав. Він мав свої магазини, все, все пропало. То я там, як будь, і хаті у нього, там очистку робив. Як, та ще мій онука був той Михайло, ось той окаляра. Так зайшов у ту кімнату, де він має то комп'ютер, він тим всі займав. Так з мене штани впали, так якби хтось був. Так, чесне слово. А в тій хаті так засмерділо, що ми вискали з хати. Так кав, йди геть з цієї хати. Та вже трохи нарівналося так. Але то туди пером від ти волом не витягнеш, знаєш. Зло як робиться. Дитина кинула камінцем у шибку, розбила. Я не знайти скло, порубати скло, купити. То дуже багато так. Так, Михайле, що ти там маєш? А я собі маю такі питання, які основні маю вас запитати точно сьогодні, щоб я нічого собі не забув. По мене ну, з пам'яттю проблема. Дівоча пам'ять, що роби? Так, кожна дівка не пам'ятає. Я щось не до кінця в'їжджала. А хата, кажете, чим вона цікава? Що там жили хтось з Мольфари, якийсь колись там жив, так? Там такий... Сава, а хто то був? Сава був. Він від панщини тікав колись, та й сюди забігли, сюди тут жили. Він там такий жорна є, такий маховик є, що ногу тако крутили. Він що, сказав, що почута хата буде, вона не згорить у вогні? Так. Що, казав, що хата та ніколи не згорить? Ні. Це як ніколи, хата, як проклята хата, і ніколи голоду не буде в тій хаті. Але зараз там ніхто не живе? Ні. Ну, ніхто не живе, бо росту не покладу збуху. Та то вже перший прогрес уперед, і то хто хоче жити в тій хаті. Але власники є, та? Ніхто їм не має? Ні, є там. Там є хто-то, Олена там. Дорога Олена, вже мама вмерла. А хто? Першу світову війну всі хати погоріли на округ? Так, все погоріло в нас. Що, спалили всі хати, а вона лишилася? У нас вона лишилася. 14-го року вони від руські війська били, а там були австрійські, та й відтика били війська. Та... У церкві, бо ти бачив, скільки тих є пробито і кулями. Так. А ще така є велика така за хрестю там у дереві забита і не розірвалася. А що, міна? Куля, чи самоліт, чи що? Снаряд такий. Так, та такий у вас снаряд. І так стоїть. Це так якісь... проломив дерево, все, і так. Таке саме у вулиці я там народила в костьолі. Три снаряди. Слухайте, ну але як так, що хата і бояться, напевно, власники туди заходити, правда? Та вони живуть там. Вони жили до недавно там. Ну, а то вони умоло. Та то вже хто там, нема нікого. Та тепер, але ще на цвітий вечір, ще Семенюк, Василь, Любов, то все приходило туди. Хочу запитати вас, а чи була біля вас блискавка? Чи було таке? От є деякі мольфарі, цілителі, які кажуть, що свята отримали після того, як їх вдарила блискавка. Може і у вас таке було в дитинстві, а ви не пам'ятаєте? Нема таких слухань? Брата було ніколи вдарило. То там такі є... Вижив він після того? А? Вижив після того. Ну, а там є таке, що перевіряє, скільки має того. Така, ну, клав він на ту вагу, там ми в Києві були, то таке ж таке, що кладеться. А я біотоки перевіряю. То вона, так він як поклав, то зашкалило, вже пішло. А вона каже, та, а ви чим займаєтесь? А ні. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.